Троє волонтерів оперативного штабу Червоного Хреста щоденно виїжджають на обстеження полів Миколаївщини на виявлення вибухонебезпечних предметів, розповідає волонтер Валерій. Ну, стараємося виїжджати якомога частіше, коли дозволяє погода, щоб, тому що якщо зараз трохи не виїжджати, то вже все виросте трава і майже нічого не буде видно. Протитанкові міни, артилерійські снаряди і дуже багато залишків від ракет РЗСВ. Посередині між Миколаєвом і Херсоном, якраз в зоні, яка була сірою, скажімо так, де обстріли відбувалися з обох сторін і дуже багато залишків снарядів. Волонтери працюють за допомогою двох дронів. Пролітають кожен метр полів Миколаївщини, говорить волонтер Сергій. Вдень чоловіки обстежують до 200 гектарів земельних ділянок. Ми злітаємо дроном, літаємо над певними ділянками, що розташовані в Миколаївській області. Якщо знаходимо вибухонебезпечні предмети, то ми ці предмети спускаємо нижче та фотографуємо. Коли ми закінчуємо денну нашу роботу, то ми формуємо такі файли і відправляємо до Миколаївської ДСНС. Таку роботу оперативний штаб Червоного Хреста розпочав 27 березня для того, аби допомогти працівникам ДСНС якомога швидше розмінувати Миколаївщину, розповідає Максим. За тиждень роботи волонтери знайшли у полях до 200 боєприпасів. Дрон щось дуже маленьке, він не побачить. Не побачив він точно протипіхотні міни, він не побачить якісь там розтяжки чи щось таке. Він бачить щось здорове. Наші міньори, наші ДСНС, вони фізично не встигають пройти пішки кожне поле, продивитися. А з дрона його можна побачити, як воно виглядає зверху, що на ньому є, там, ну, здорове, може, щось там є. Якщо ми знаходимо снаряди, то це поле, воно зразу вибухонебезпечне становиться. Ну, таким чином у нас проходить пошук вибухонебезпечних речовин на полі. Ми літаємо десь на висоті 20 метрів, ретельно приглядаючись до всього. Ми опускаємо камеру перпендикулярно. Спочатку ми робимо, кажучи, общий план. І потім якомога нижче, аби не зацепитись ні за що, ми підлітаємо, дивимось. Так, ось ми спустились десь на висоті 3 метри. Робимо ще одне фото. При виявленні боєприпасів чоловіки роблять з дронів фото снарядів, фіксують точну геолокацію та розміщення. Усю наявну інформацію заносять до спеціального реєстру та передають працівникам ДСНС, розповідає волонтер Максим. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.